Скажіть, будь ласка, от сьогодні 20 число, я знаю, що такий день який. Дуже прям важкий такий. Ну нічого, про хлопців не забуваємо. Приходимо, помним про них, завжди будемо помнити. Чекаю от командир роти зараз на підході. Андрюха Дєдічев. Слава Україні, слава героям. Ну, я розумію, важко щось згадувати. От, той день, що, не могли дочекатися, коли він кінчиться, чи навпаки. Лучше б він був би безкінечним і всі живі. Да, лучше б все у нас вийшло, у нашого командування так, як вони планували. І всі залишились живі. Сьогодні 50 дзвонів по Україні. В тому числі по нашим хлопцям.